Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний колега від «Батьківщини» сказав, що вчора відбулося ганебне голосування за Конституційний суд. Абсолютно правильно. Це ганебне голосування, яке дає можливість президенту Порошенку узурпувати вплив на Конституційний суд. І це надзвичайно поганий і прикрий факт, тому що будь-яка узурпація, монополія веде до диктатури, а українці не потерплять диктатури. І занадто дорогу ціну ми будемо платити за прагнення влади узурпувати вплив. Але водночас я хотів би сказати, що це не єдине ганебне голосування, яке вчора відбулось в парламенті. На жаль, наші колеги від «Батьківщини» вчора підтримали урядову пенсійну реформу, яка піднімає до 35 років страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. Наші колеги від «Батьківщини» і від фракції «Самопомочі» підтримали пенсійну реформу, яка фактично позбавляє мільйони українців права на отримання пенсії. Натомість ви проголосували, шановні колеги від «Батьківщини», щоб прокуратурі додати майже мільярд гривень. Замість того, щоб дати людям, роботягам, ви цей мільярд віддали прокуратурі. Це ганебно.